День фізичної культури і спорту відзначили в Івано-Франківську. З цього приводу відбулися урочистості в облдержадміністрації. Сюди з'їхалися кращі тренери та спортсмени. З нагоди професійного свята вони отримали грамоти та премії. Відзначили кращих і у Федерації вільної боротьби. До речі, вона одна з небагатьох, яка вже традиційно приносить високі результати для Прикарпаття. Щорічна участь та медалі чемпіонатів України, Європи і світу. Прикарпатські борці привчили болівальників до високих нагород на міжнародних змаганнях. Плідним є і 2017 рік, відзначають фахівці. Ми задоволені роботою в цьому році. От нещодавно закінчився чемпіонат світу в Парижі по дорослих, де фактично було 5 наших представників. Правда, троє представляли нашу область, двоє Львівську, але Тетяна Кіт і Оксана Лівич також є вихованки нашої школи Прикарпатської, то ми їх сприймаємо як своїх. Тобто результати цього року в нас хороші і високі. Школи вільної боротьби у Калуші та Джурові продовжують виховувати кращих борців світового класу. Тетяна Кіт, Христина Береза, Андрій Желоб і брати Білечки з Джурова увійшли в історію вже не тільки прикарпатського, але й міжнародного спорту. Насамперед, завдяки власним результатам. Джурівська школа боротьби, Снятинська, Дивіси Шиколос, яку, в принципі, представляють брати Білейчуки, Роман Гуцуляк, Андрій Джелеб. Дійсно, для нас був дуже вдалий рік. Хочу сказати, що всі вікові групи, починаючи від кадетів, юніорів, Ю-23, мужчини і чоловіки, у нас, напевно, таке вперше, тому що по кадетах у нас був чемпіон України і призер України. По юніорах у нас теж чемпіон України Роман Гуцуляк і призер України Валентин Блясецький. Ю-23 у нас чемпіон України Білейчук Петро. І по чоловіках у нас Іван Білейчук став чемпіоном України і Петро став брат срібним. Я надіюся, що я з нею ще поборюся, і я надіюся, що в той раз вже буде перемога на моїй стороні. Я цього хочу і, звичайно, буду йти до того, щоб змагання такого рівня виступати на них як найкраще. Такі досягнення прикарпатської вільної боротьби – результат плідної тісної співпраці тренерів, спортсменів, обласної влади та меценатів. Завдяки такій роботі плече в плече протягом тривалого часу наші спортсмени в еліті світового спорту і майже завжди представлені на Олімпійських іграх, продовжуючи славу Василя Федоришина і Андрія Квятковського.